намагається наступати і знову повернутися на втрачені раніше позиції. Пекельні бої зараз тривають на Куп'янському та Бахмутському напрямках. Туди окупанти стягнули додаткові сили, повідомили у Міноборони. Недокладніше про ситуацію на Східному фронті поговоримо з Євгенієм Оропаєм, лейтенантом, командиром роти батальйону «Свобода» у складі бригади швидкого реагування Національної гвардії України «Рубіж». Пане Євгенію, я вас вітаю. Добрий день, телеглядачі, добрий день, студія, слава Україні. Героям слава. Скажіть, будь ласка, от перед нашим з вами початком розмови у сюжеті йшлося про те, зокрема, що західні воєнні експерти сподіваються побачити західні підходи від Збройних сил України після прориву оборони росіян. Це приблизна цитата. А чи може іронічно запитати, а що таке західні підходи? Що існують якісь особливі прийоми, яких там навчилися наші бійці, ну і поки що вони просто їх не застосовують? Ну, насправді це трошки дивно чути. Ну, війна, вона дійсно динамічно змінюється. Є певні стратегічні, там, тактичні прийоми. При цьому ми зараз говоримо про життя військовослужбовців, ми говоримо про життя людей. І це не якась там, не знаю, це не якісь танці. Це війна, тут дуже серйозно все. Тебе немає кнопочки «зберегти життя» або там перезагрузитись. Тому ну, якісь прийоми використовувати на війні західні. Зараз дуже складна ситуація на всій лінії зіткнення. Йдуть пекельні бої, дуже багато FPV-дронів у російських окупантів. Якби не складно це було, але наші захисники стоять міцно і стійко на позиціях, і ніхто не покидає ці позиції. Тому зараз чути від західних партнерів про якісь там тактичні зміни, що давайте там будете використовувати щось, ну це трошки дивно. Краще нам більше техніки надати, більше озброєння, більше дронів і дати можливість використовувати. Тому що росіян по чисельній кількості набагато більше, ніж українців. Росіян, на жаль, так, техніка стара, але в них дуже багато вогневих засобів. Я хочу, щоб всі українці зрозуміли. На жаль, ми ще не перемогли, до перемоги дуже далеко, і хочеться, щоб всі підтримували зараз саме українських військових, допомагали, там, я не знаю, всі ці люди, які зараз барабани там в підвалах купують, щоб вони замість цього дрони краще купували. Тому що війна дуже в активній фазі, і зараз я кажу зараз за той напрямок, наприклад, де стоїть наш батальйон, батальйон «Свобода», 4-та бригада оперативного призначення. У нас FPV-дрони літають ну, майже щодня по позиціям хлопців. У нас артилерія не вщухає, канонади б'ють щодня, і хлопці просто в окопах сидять і ховаються від цього всього. Тому мені хотілося б, щоб українці більше на це звертали уваги, а не на якісь там тактичні маневри, які західні партнери кажуть, що ми будемо використовувати. Угу. Так, є багато прийомів стратегічних, тактичних, які використовують наші захисники, і це дійсно дуже круто, і навіть західні наші партнери військові, бачачи це, дуже дивуються, як ми навчилися в період війни використовувати і FPV-дрони, і звичайні дрони, і скиди. Це ж все, ну, колись було ноу-хау, це колись було якесь щось нове, але зараз це стало буденністю. Uh-huh. Як ми навчилися заряджати хаймарси, як ми використовуємо ті ж самі скрутки до СПГ замість перероблені міни. Тобто все міняється і все динамічно дуже сильно змінюється. Так, пане Євгенію, справедливості заради скажу, це не зовсім партнери, це експерти. Ну, сидять такі науковці, там, теоретики і так далі. А вони ж, до речі, твердять, виправте мене, мені здається справедливо, що у ЗСУ є певний цейтнот, мало часу, тому що настає осінньо-зимовий період. А чи справді це ускладнить ситуацію для нас? Для нас ускладнить ситуацію відсутність особового складу і вогневих засобів, також техніки на передовій лінії зіткнення. Це ускладнить ситуацію. Для нас ускладнить ситуацію те, що Китай надасть, ну, Китай не будемо зараз,
надасть велику кількість FPV-дронів, які вони запускають по позиціям захисників Сил оборони. Це ускладнить ситуацію. Для нас ускладнить ситуацію нерозуміння деяких людей на території України, що війна йде в пекельній фазі і не треба тут витрачати державні кошти на різний непотреб, які, ну, на те, що зараз недоцільно, на покраску, на все інше. А осінній період, я не думаю, що щось дуже сильно ускладнить. А захисники Сил оборони по чуть-чуть, розраховуючи, якби правильно сказати, розраховуючи свій особовий склад, щоб зробити мінімальний ризик для їх життя, йде в наступальні дії. Тому відвоюється територію метр за метром. Це дуже складно. Оборона відрізняється від наступальних дій, і всі повинні це розуміти. В наступальних діях несуться величезні втрати як особового складу, так і техніки. І морально це трошки різне. І хто б що не казав, ми воюємо дійсно проти Росії, в якої дуже багато особового складу. І ми це повинні розуміти. Не можна просто, знаєте, коли в тебе перевага, ну, коли у ворога перевага там в 5-7-10 разів по особовому складу, це дуже складно. І в нас хлопці втомлюються, і ми повинні це розуміти. Повинні розуміти, що їм потрібна буде ротація, відпочинок, через деякий час відновлення, тому що зараз багато, велика кількість особового складу, на жаль, важко поранені, є хлопці на щиті. Тому про якісь осінні періоди, ну, мені дивно чути. Ну, це, знаєте, воєнна теорія, ми з вами всі далекі однаково від неї. Тим не менше, ви сказали про необхідність дронів. А ми будемо про це говорити пізніше у випуску, і там є навіть акція, яку запустили наші волонтери. А для всіх охочих, люди скидаються, так, потроху, хто скільки може. А які саме потреби в дронах? Чи є в нас, бодай, ну, якщо не перевага на суходолі, тому що ви чули минулих вихідних про нашу перевагу на морі. А от які потреби взагалі є зараз на тепер по дронах? Є різні типи дронів. Є дрони розвідувальні, типу, ну, основне те, що на війні зараз подобається, це, от, наприклад, мені Mavic 3, Mavic 3T, Mavic 3E. Ці матраси. Але матраси, вони дорогі, і втрата такої іграшки, образної іграшки, дуже-дуже несе велику втрату особовому складу. Саме основний дрон, який необхідний на передовій, це Mavic 3. Вони тримають сильно батарею, вони можуть відлітати і літати під більш-менш таким постійним ребом, даючи змогу контролювати периметр і дивитися на там дистанцію. Тобто X28 зум, він може бачити там навіть на 4-5 км, продивлятися, і все буде добре. З приводу FPV-дронів, ну, я не буду зараз в прямому ефірі розповідати, які саме потреби є в FPV-дронах. Все те, що летить і несе з собою більш-менш якийсь запал, який може бабахнути, я б так сказав. Тобто ми готові використовувати все. І потреба є дуже велика. Ми повинні розуміти, що, на жаль, війна дійсно міняється. Зараз воювати піхота на піхоту, один на один, ну, на жаль, ніхто не воює. Це можливо було там в деяких фільмах, і в голівудських. На війні все зовсім по-другому. На війні це про життя, про пекельні обстріли з артилерії. І все, що, на жаль, менше 120 мм, на війні воно трошки не катується, як казав колись Чупа. Тобто стріляє танки, стріляє артилерія, і цього всього дійсно трошки не вистачає. На жаль, ми все-таки очікуємо, що надійде ще багато-багато техніки, надійде багато артилерії, але поки що на лініях зіткнення рішуче, міцне і твердо стоїть піхота.
Пане Євгенію, я дякую вам за розмову, за вашу службу, я дякую вам ще більше. Будь ласка, я бажаю здоров'я вам і вашим побратимам. І нагадаю, що це Євген Оропай, Євгеній Оропай, лейтенант-командир роти батальйону «Свобода» у складі бригади швидкого реагування Національної гвардії України «Рубіж». Дякую. Дякую.